набралося інститутів, тепер вже багато. В інститутах навіть дурнів почали навчати. І якщо у когось чаду думати не вміє, так його декан за гроші швидко зрозуміє. Неважливо, що в дитини в голові вавка, зате в батька є посада і хороша ставка. Дасть на лапу кому треба, стануть вони друзі. Глядь, і те дурне дитятко навчається в вузі. Сидить воно позаду десь, витріщивши очі, і не знає, що від нього викладати хто й хоче. Нехай собі прогресує розумова вада, зате в нього вже зарані є керівна посада. І керують тоді нами всі оті придурки, що не вміють відрізнити горобця від курки. Вміють гарно пхати гроші в кишені мармизи, а не вміють Україну виплутати з кризи. Буде й наша Україна теж багатство мати, якщо розумні гроші почнуть цінувати.